Вітаю вас. Роботу в ефірі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз» «Флот за тиждень». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України в зоні проведення АТО, а також на Одещині. Дивіться далі. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Президент України підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо визначення дати початку тимчасової окупації. Законом встановлюється, що датою початку тимчасової окупації є 20 лютого 2014 року. Зміни вносяться з метою усунення колізій та розбіжностей з цього приводу та узгодження із нормами міжнародного права з метою захисту прав держави, громадян і юридичних осіб. Відповідно до домовленості щодо мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, з 5 жовтня Збройні сили України розпочали практичний етап відведення танків і артилерії калібром до 100 мм. Дії української сторони щодо переміщення озброєння та військової техніки проходили під пильним контролем спостерігачів ОБСЄ, які відзначили своєчасний початок виконання українською стороною взятих на себе зобов'язань. Однак 7 жовтня у районі населеного пункту Троїцьке на Донеччині з території тимчасово непідконтрольній українській владі було здійснено обстріл підрозділу Збройних сил України, який виконував роботи з інженерного забезпечення. Обстріл вівся протитанковими керованими ракетами. Загалом було здійснено 2 пуски. У результаті цієї події отримали поранення 4 військовослужбовці та був виведений з ладу екскаватор, що належить Збройним силам України. На місце інциденту оперативно прибув патруль спеціальної моніторингової місії ОБСЄ та група фахівців, які зафіксували порушення режиму тиші. Під час ретельного огляду та обстеження території, де трапився випадок, було виявлено дроти керування та уламки протитанкової керованої ракети. Проводились протягом дня інженерні роботи, обладнували, робили траншею і орієнтовно 12:20 сторони противника, конкретно бачили звідки, з якої позиції їхньої, нанесли нам удар з протитанкової управляємої ракети з ПТУРа. Наслідок, от, як бачите, з першого вже попадання загорівся наш ескаватор і 4 бійця було ранено. Протягом місяця дійсно по нашій позиції ніяких дій не велося. Оце перший раз за місяць. Так. Ну, кожен день також наблюдаємо в їхній стороні, що вони там між собою, можливо, воюють. Ну, так конкретно, щоб нам вівся вогонь, не було такого. Це перший раз за місяць. Міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак підписав наказ щодо збільшення норми компенсації за піднайом житла для військовослужбовців, яким скасовано попереднє рішення про зменшення суми компенсації. На сьогодні мінімальний розмір компенсації за піднайом житла для сімей військовослужбовців складом менше 3 осіб становить. Для міста Києва – 2756 гривень, для обласних центрів – 2067 гривень, для інших населених пунктів – 1378 гривень. За словами глави оборонного відомства, протягом жовтня відбудеться перерахування з подальшою компенсацією коштів за період з травня по вересень. Зазначені видатки будуть забезпечені Міністерством фінансів України. До подій в Одеському гарнізоні та флоті, зокрема, в рамках командно-штабних навчань кораблі та судна забезпечення військово-морських сил Збройних сил України відпрацьовували в морі низку заходів бойової підготовки. Спостерігав за діями екіпажів Павло Парфенюк. Протягом декількох днів особовий склад з'єднання надводних кораблів виконав низку бойових навчань у морі. Зокрема, комплексне застосування засобів протиповітряної оборони кораблів при відбитті ударів противника, організацію універсальної оборони, боротьби за живучість аварійного корабля та маневрування на переході морем і у визначеному полігоні бойової підготовки. Діяли моряки відповідно до керівних документів Збройних сил України та НАТО. Працювали задачу протиповітряної оборони в складі з'єднання, фактично були виставлені, фактично велись цілі, проводилось маскування кораблів, проводилось, виставлялись дим-завіси, рухомі, нерухомі.
для відбиття атак та скритності з'єднання від повітряного противника. У військово-морських маневрах взяв участь і флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний». В одному із епізодів тактичного навчання кораблі виконали артилерійські стрільби по повітряних та морських цілях. Нещодавно на судно розмагнічування «Балта» військові фахівці встановили 4 крупнокаліберні кулемети, що значно підвищило вогневу міць корабля. В перспективі на ньому повинно обновитись радіолоційне обладнання для безпеки плавання корабля. Та задіяння його не тільки в територіальних водах України, а й в територіальних водах інших держав для виконання різних задач. Виконавши всі поставлені командуванням флоту завдання, військові моряки повернулися до місця тимчасової дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків їх роботи в морі. У продовження цієї теми також в рамках командно-штабних навчань завершились маневри однієї з тактичних груп морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України з посилення охорони та оборони важливих об'єктів на півдні Одеської області. Навчання проводились на базі досвіду, отриманого під час проведення антитерористичної операції на сході України, розповідає Олексій Мосиченок. В рамках командно-штабних навчань, що тривають у Збройних силах України, військово-морські сили Збройних сил України провели комплекс навчальних заходів. Чорні берети виконали визначені командуванням завдання та провели перевірку сил і засобів у польових умовах. Один з підрозділів морської піхоти здійснив на колісній техніці багатокілометровий марш на південь Одеської області у селище міського типу Затока, де відпрацював взяття під контроль стратегічно важливого мосту у кризовому регіоні, а також досконалив маршову та тактичну підготовку, польові навички особового складу. За словами заступника командира підрозділу старшого лейтенанта Ростислава Таліжина, військові прибули у район зосередження без виникнення позаштатних ситуацій. У рамках відпрацювання командно-штабних навчань військово-морських сил група десантно-штурмової роти 1-го окремого батальйону морської піхоти відпрацювала питання здійснення маршу, встановлення та організації мобільних блокпостів, взяття під охорону та оборону важливих об'єктів, а саме міст в населеному пункті Затока. Особовий склад, який виконував завдання, практично весь брав участь у зоні проведення антитерористичної операції та виконував свій набутий бойовий досвід під час виконання цих завдань. Навчання були сплановані із врахуванням досвіду, отриманого українськими військовими в ході антитерористичної операції на сході країни, адже у більшості випадків бойовики здійснювали напади на техніку з людьми із засідок. І саме цим загрозам морські піхотинці тренувалися протистояти. Тим часом в Одеський порт з робочим візитом прибув ракетний есмінець Військово-морських сил США «Портер». Цей бойовий корабель – брат-близнюк есмінця «Дональд Кук», який нещодавно брав участь у навчаннях «Сібриз-2015». Під час стоянки корабля біля причалу українські і американські військові моряки проводять низку зустрічей. Члени екіпажу фрегату Військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» і корабля «Портер» проведуть спільні тренування щодо базової підготовки за стандартами НАТО, зокрема, з відпрацювання дій доглядових команд. Також передбачена ознайомча екскурсія на борт корабля ліцеїстів Військово-морського ліцею та курсантів факультету Військово-морських сил Одеської національної морської академії. Програмою перебування американського корабля у Одеському порту передбачене також знайомство екіпажа з визначними історичними місцями регіону. Візит корабля «Портер» до порту міста Одеса триватиме до 12 жовтня. 60-річний ювілей своєї частини колектив понтонно-мостового полку Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України, що дислокується в місті Білгород-Дністровському на Одещині, відзначив у польових умовах під час проведення тактику спеціальних занять понтонно-мостового батальйону.
Для запрошених гостей військовослужбовці продемонстрували бойові спроможності підрозділів у найкоротший термін розгортати та забезпечувати роботу паромної переправи, а також долати за допомогою спеціальної техніки водні перешкоди. У польовому таборі військові інженери організували виставку штатної техніки та озброєння. Наймасштабнішим подарунком, отриманим понтонерами на річницю частини, став повністю відремонтований важкий тягач МАЗ-537 від колективу товариства з обмеженою відповідальністю «Чорноморенергоспецмонтаж». У нас був дійсно майорачий купір, у нас він був вже використався в наших ділах. Ми вирішили його відремонтувати, привести в порядок, подивити воєнської часті. Знаю їхні потребності, такої техніки, що їм просто потрібна сьогодні. Ми іспитуємо дійсно острую нужду в такой технике. Вот. Она довольно-таки мощная и очень функциональная. Поэтому мы с благодарностью принимаем этот подарок и с уверенностью хочу сказать, что это все пойдет именно для того, чтобы поддерживать нашу боевую готовность. Упродовж концертної програми зі святом військових понтонерів привітали керівники місцевих органів влади, ветерани частини та волонтери, представники оперативного командування «Південь» та Військово-морських сил Збройних сил України. Ваш професіоналізм, високий рівень навченості, підготовки, технічної готовності забезпечує успішне виконання завдань частинами та підрозділами Військово-морських сил Збройних сил України у Бессарабському районі, за що вам слова щирої вдячності та хвала. Не забули військовослужбовці полку і про своїх побратимів, які сьогодні несуть службу в зоні проведення антитерористичної операції. Ми вас вітаємо з Днем частини, бажаємо крепкого здоров'я, ми вами гордимося і всього самого-самого доброго. Під час урочистостей кращі військовослужбовці полку були заохочені подяками, грамотами та почесними відзнаками. В одеських військових частинах наших захисників годують смаколиками. Експеримент з поліпшення харчування, який готувався півроку волонтерами і Міноборони, почався 16 вересня. Про ноу-хау у Військово-морських силах України дивіться далі. Підхід до харчування в українській армії дотепер базувався згідно з нормами та наказами, ухваленими ще в 60-х роках минулого століття, і, звісно, вже давно потребував суттєвих змін. На вимогу виконання поставлених завдань президента України та міністра оборони щодо покращення системи харчування і був запроваджений цей пілотний проєкт. За його перебігом і практичною реалізацією у Західній військово-морській базі спостерігає комісія, що складається з представників тилу Збройних сил України та волонтерів, котрі розповіли, чим принципово відрізняється нова пропонована система організації харчування від попередньої. Основна суть експерименту – дозволити командиру частини забезпечити якісне харчування свого підлеглого особового складу і забезпечити їм повноцінне здорове харчування за рахунок вибору страв. Вибір страв став можливим завдяки розробці нового, значно розширеного каталогу продуктів із 248 позицій, що дає можливість обрати його складові на вибір військовослужбовця в межах коштів, визначених на добу. Основним принципом цього є можливість вибирати фрукти, сезонні овочі. Раніше було визначено норма забезпечення, але якщо один військовослужбовець хоче з'їсти, як ми сьогодні бачили, я хочу сьогодні з'їсти диню, я хочу з'їсти сьогодні кавуна, а третій просто хоче яблучка. Навіщо кожному попитатися видати норму? У кожного є свої вподобання. Ми маємо це навчитися їх забезпечити. До проведення реформи харчового забезпечення були залучені міжнародні маркетингові компанії, які досліджували рівень задоволення військовослужбовців харчуванням. Згідно з їх результатами, до початку експерименту в Одесі він був на рівні 27%. Сьогодні цей показник майже досяг рівня 100%. Стало вкусніше. Супи стали лучше, мясо стало вкуснее, большие порции. Раньше вообще не было фруктов. Сейчас арбуз, дыню дают, яблоки. Начали давали йогурты, раньше такого не было. Ну, раза в три отличается качество приготовления еды, в общем-то, набор блюд, ассортимент, в конце концов, те же салаты, если раньше он ограничивался порезанным бурячком, то сейчас вы видите достаточно большой ассортимент и достаточно хорошо готовят.
Проект також передбачає оновлення кухонного обладнання військових частин, впровадження системи електронний склад та електронного обліку харчування. У наступному році, враховуючи результати проведеного експерименту, харчування військовослужбовців за новими стандартами буде запроваджено і в інших військових частинах Збройних сил України. Ліцеїсти військово-морського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою з ознайомчою екскурсією побували на флагмані вітчизняного флоту «Гетьман Сагайдачний». Своїми враженнями від заходу майбутні захисники України поділилися з нашими кореспондентами. Вони мріють не просто морем, а справжніми далекими походами та бойовими виходами. Своє життя кожен з них вирішив пов'язати з військовою службою на флоті. Заступник командира фрегата «Гетьман Сагайдачний» по роботі з особовим складом капітан другого рангу Володимир Мамедов ознайомив ліцеїстів із історією фрегату, його технічними можливостями та бойовим озброєнням. Дуже сподобалося, усі сподівання оправдалися, було дуже цікаво і виросло ще більше бажання продовжити всі традиції військово-морського флоту України. З дитинства мріяв стати військовим моряком, тому поступив до військово-морського ліцею міста Одеса. Вихованці ліцею також мали можливість почути відповіді на свої запитання, що виникали в ході екскурсії. Кожен з них зміг більше дізнатися про бойову одиницю, далекі походи та участь фрегата у навчаннях і операціях. Мені дуже сподобались його розміри та його бойова екіпіровка. Особливо мені сподобалось це його ЗРК. Олександр сам родом з Луганщини. Ще до військових дій на сході нашої держави вирішив стати військовим моряком. А ще, незважаючи на свій вік, вже має медаль. Це було минулим літом. Я із батьком та з матір'ю був волонтером у зоні АТО. Ми приймали біженців, розвантажували великі вантажівки та розвозили їжу солдатам на блокпости. Цих хлопців можна з впевненістю назвати гідним майбутнім молодим поповненням у військово-морських силах. Завдяки зусиллям викладачів та керівників ліцею, таким екскурсіям і розповідям ми виховуємо справжніх патріотів нашої України. У військово-морських силах Збройних силах України тривають заходи до Дня захисника України, який згідно указу президента України відзначається 14 жовтня. У військових частинах і установах у ці дні проводяться уроки мужності, зустрічі з учасниками антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, ветеранами Збройних сил, зустрічі за участі військовослужбовців, ветеранів війни, учасників бойових дій проходять також у підшефних навчальних закладах. Напередодні Дня захисника України до курсантів та ліцеїстів військово-морських сил завітали представники Національної спілки письменників України. На зустрічі побувала і наш кореспондент Ольга Магазинська. Ранкові уроки у військово-морському ліцеї міста Одеса цього дня були незвичайно дивовижними. Вихованці закладу мали можливість поспілкуватися з відомими українськими письменниками, котрі завітали до Південної Пальміри, аби зустрітися з майбутніми флотськими офіцерами. Джерела натхнення для письменника – насамперед люди, особливо молодь, бо саме їй творити щасливими буття вітчизни. А найкраще – це те, що я зустрівся з такими прекрасними людьми, які дають мені силу, наснагу і відчуття того всього, що ми зустрічаємося з майбутньою Україною, тою, яка буде. І ми зобов'язані все зробити для того, щоб вона починала відбуватися сьогодні. Майстри слова читали власні поезії, спілкувалися з допитливими юнаками, ділилися власним життєвим досвідом і таємницями художнього слова. А ще дарували слово друковане. Бібліотека закладу поповнилася творами як самих гостей, так і відомих українських і зарубіжних письменників. Власна бібліотека кращих ліцеїстів та працівника ліцею учасника АТО також стала багатшою. У подальших планах когорти українських письменників – неодноразові зустрічі та творча співпраця з військово-морськими силами України. Така з'явилася ідея потоваришувати, взяти шефство над флотом. Дуже відгукнувся командування флотом, відгукнулося в цьому плані. Зараз напрацьовується саме процедура і сам процес цього шефства.
Зустріч із сучасними класиками – подія у житті небуденна, а тому й враження непересічні. Михайло має мету – стати військовим офіцером. А ще пробує писати вірші. Щоправда, на думку юнака, не дуже вдало. Під час зустрічі хлопець просив Івана Драча дати пораду, як досягти бажаного. І зустріч з відомим письменником і його поради запам'ятаються хлопцеві назавжди. На мене вона дуже сильно вплинула. Такі почуття сильні, колоритні, враження неймовірне просто. Я з такими людьми ще ніколи не зустрічався. Для мене це дуже великий досвід в моєму житті. Але, як мені казав Іван Федорович, потрібно стояти на своєму. Дав пораду таку, звісно, це ж авторитет для мене. Я не можу такі слова пропустити мимо себе. Життєві настанови – любити, бути правдивими, вміти побороти внутрішній страх та досконало опановувати свій фах – отримали курсанти факультету Військово-морських сил України, котрим також пощастило цього дня зустрічатися з поважними гостями. Слово «вагома зброя» в руках письменника та його читача, переконані курсанти факультету Військово-морських сил України. І слово сучасних українських письменників на їхні переконання має допомогти курсантам у їх подальшому становленні як офіцерів, так і громадян. Сила пера завжди була основним натхненником у майбутній збройній національно-визвольній боротьбі покоління письменників, з яким нині ми маємо за честь поспілкуватися, познайомитись і дізнатись багато спільнокорисної інформації, все ж таки принесе корисні плоди у подальшому формуванні світогляду нас як майбутніх офіцерів. Майбутні флотські офіцери сподіваються на подальші зустрічі з художнім словом, адже переконані у його красі та значущості для власного розвитку. Вихованці військово-морського ліцею вкотре передали листи українським бійцям до зони АТО. Цього разу ліцеїсти взяли участь у їх написанні в рамках всеукраїнської молодіжної та дитячої акції «Напиши листа захиснику України». Невибагливі щирі малюнки та слова з листів юних українців живлять, підтримують, зміцнюють дух українського захисника. Адже так важливо на передовій відчувати підтримку зовсім незнайомих, але таких рідних дітей. Дарувати свою творчість солдатам, які захищають нашу батьківщину – це постійна акція. І наші ліцеїсти з задоволенням беруться до цієї справи, бажаючи нашим захисникам здоров'я, миру і щоб вони поверталися живими. Дитяча душа щира та незрадлива, мабуть, тому їхні листи такі справжні та щемливі. Привіт, солдати! У цей важкий час для нас я пишу тобі лист подяки. Лист, який проходить крізь мою душу. Я в листі віддаю тобі своє серце. Так бережеш ти його, я тебе прошу. Пронеси через всі невдачі й сльози. Як би не було тобі там важко, ти головне тримайся. Ми всією країною за тебе молимось. І у Бога просимо, щоб дав тобі сили і дух твій не зламав. Ліцеїсти розуміють важливість такого спілкування і бажають українським героям перемоги і незламності духу. Я написав, побажав їм перемоги, щоб вони не падали духом, що вони не побоялися взяти в руки зброю і захищати нашу рідну землю українську. Вихованці військово-морського ліцею вже готують нові малюнки, листи та твори для бійців АТО, котрі гортатимуть їх у поодинокій миті дозвілля, переконуючись, їх пам'ятають, їх чекають, в них вірять. Учні загальноосвітньої школи номер 84 міста Одеси в рамках патріотичної акції «Напиши листа захиснику України» надіслали свої послання воїнам АТО. Підтримали ініціативу юних одеситів у цій важливій справі педагоги, волонтери, представники Одеської дирекції державного підприємства «Укрпошта» і офіцери управління оперативного командування «Південь», які нещодавно повернулися із зони проведення АТО. Учні Одеської загальноосвітньої школи номер 84 в рамках патріотичної акції «Напиши листа захиснику України» надіслали свої вітання воїнам АТО. Підтримали ініціативу юних одеситів у цій важливій справі педагоги, волонтери, офіцери управління оперативного командування «Південь», які нещодавно повернулися із зони проведення антитерористичної операції, та представники Одеської дирекції державного підприємства «Укрпошта». Детські чувства не сравняться з нашими хладнокровними розмишленнями о війні. Всі вони з обращенням «дорогой солдат», всі вони з надіждою на повернення живим.
Все они с пожеланиями счастья, здоровья, любви и мысленного участия в том тяжелом ратном труде, которое сегодня предстоит пройти нашим солдатам. Вже у перші дні проведення патріотичного заходу назбиралося близько 100 листів лише з однієї школи. В кожному з них – щирі дитячі почуття до своєї батьківщини, рідного краю та захисників України. Разом з теплими словами діти передали воякам виготовлені власноруч обереги, малюнки, паперових лелек, голубів, синьо-жовті серця і листівки з написами «Слава Україні», «Ми за мир в країні», «Україна – єдина країна». Моє письмо – це благодарність. Большое тебе, солдат, спасибо за те, що ти воюєш, борешся, получаєш ранення, але не здаєшся. Рискуя своєю життю, ти даріш нам мирну, спокійну і тиху життя. От всієї душі желаю тебе терпіння, видержки, повернутися живим і здоровим. Береги себе, солдат. За словами директора школи Алли Кілько, дитячих листів з нетерпінням чекають українські бійці на передовій. І особливо у лікарняних палатах. Адже сотні хлопців сьогодні продовжують боротьбу за життя вже за лінією фронту. Наша задача була не тільки для дітей, а й ще, щоб ці письма були написані в сім'ях. Тому сьогодні діти принесли ті письма, які вони обговорили, обсудили в домі. Дуже важливо, щоб це було сімейне діло. Ми – велика сім'я, школа, велика сім'я – наша країна. І ми, якщо будемо відчувати це от плечо сім'ї, тоді у нас все буде нормально. Зворушливі листи від дітей – своєрідна обіцянка іншого майбутнього, яке сьогодні виборюють на передовій їхні справжні, не книжкові герої. І про спорт. В Одесі триває міжнародний футзальний турнір, присвячений 15-річчю футбольного клубу «Чорне море». До участі було запрошено футбольну команду Генерального штабу Збройних сил України, яка протягом року показала цікаву та змістовну гру в благодійних проєктах та турнірах. Ще однією спортивною подією тижня стало закладення капсули на місці будівництва всесезонного спортивного комплексу. З подробицями – наш кореспондент. Для українських військових моряків побудують сучасний спортивний майданчик. Крім цього, протягом 2 років відбудеться реконструкція воєнного порту згідно європейських стандартів. Так, на території Західної військово-морської бази за участі командування Військово-морських сил Збройних сил України військовослужбовців Одеського гарнізону, духовництва та ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ» відбулись урочисті заходи. Зараз ми вже маємо генеральний план реконструкції, який затверджений міністром оборони України. І ми цей план реалізуємо. Основна мета – це створення сучасної інфраструктури для корабельного складу військово-морських сил. Я хотів би запросити до цього заходу меценатів, спонсорів, волонтерів, людей, які не байдужі до військово-морських сил України. Ми дуже будемо раді кооперації, контакту і, саме головне, кінцевому результату. Під час офіційної церемонії, згідно наказу міністра оборони України та командувача Військово-морських сил України, за вірність військовій присязі, зразкове виконання службового та військового обов'язку, було нагороджено низку військовослужбовців, у тому числі і учасників АТО, цінними подарунками, нагрудними знаками та грамотами. Церемонія закладки капсули пам'яті на будівництві всесезонного оздоровчого спортивного комплексу продовжилась підписанням листа до наступних поколінь захисників України. До капсули було також покладено фрагмент покриття з футбольного поля столичного стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського. Представники духовництва благословили та освятили місце закладення. Благословляю вас на це добре діло і щоб ви стали початком реформи у всіх наших Збройних силах. Нехай Господь благословить вас, вам у цьому, а ми зі своєї сторони будемо також сприяти усіма силами, і молитвою, і не тільки, як я казав, також і підтримкою матеріальною. Божого благословення і успіхів! Закладення цієї капсули – це символічний початок будівництва сучасної спортивної інфраструктури для наших захисників.
Хочу подякувати теж пану командуючому, теж всім хлопцям, які захищають кордони нашої країни, тому що ваша служба дуже непроста, нелегенька. Ми вам низький уклін, вам, звичайно, за це. Ну і від компанії «Агробізнес», від ветеранів київського «Динамо» ми хочемо започаткувати 50 тисяч гривень, перший такий внесок зробити. Сергій Анатолійович, вам, може, дай Бог, щоб вони принесли користь, щоб хлопці від, дійсно після важкої служби пішли, пограли в футбол, відпочили, набирались сил. Підвищення соціально-складової діяльності військових моряків – це важливий крок до позитивних змін у життєдіяльності флоту. Нужно піднімати рівень фізичної підготовленості воєнних моряків. На базі є команда «ВК-фрегат», яка участвує на обласних та городських соревнованиях. Було сыграно 4 ігри, 4 победы. Йдемо на призовому місці. Спорт не тільки дає силу та здоров'я, він ще й об'єднує. Віримо, що в майбутньому військово-морські сили будуть асоціювати не лише з мужністю, з витягою та вірністю, а ще й зі спортивними досягненнями світового рівня. В Одесі на стадіоні «Спартак» відбувся футбольний матч між збірними командами військово-морських сил, Збройних сил України та ветеранів футбольного клубу «Динамо Київ». Спортивний захід був присвячений Дню захисника України, а також в підтримку української армії в зоні АТО. За перебігом гри спостерігав і наш кореспондент. Перед тим, як розпочалася гра, свою високу майстерність продемонстрували флотські парашутисти, які десантувалися з вертольота Мі-14 морської авіаційної бригади військово-морських сил Збройних сил України та приземлилися безпосередньо на футбольне поле. Після чого під виконання державного гімну України відбулося урочисте підняття державного прапору військовими моряками-учасниками АТО. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук, відкриваючи зустріч, привітав військових з національним святом. Я хочу всіх привітати з наступаючим національним святом, Днем захисника України. Зараз вам буде продемонстровано другий і третій тайми футбольного матчу, тому що перший тайм ми вже відіграли. На територію військового містечка Західної військово-морської бази була закладена традиційна капсула майбутнього всесезонного футбольного майданчика. Я сподіваюся, що до кінця року наші корабели, моряки будуть мати змогу грати всесезонно в футбол. З вітаннями до учасників матчу та гостей також звернувся капітан команди футбольних зірок, легендарний український футболіст Олег Саленко. І дуже приємно, що і наші воїни підтримують спортивний дух. Я хочу пожелати всім удачі, тому що футбол, правильно всі кажуть, це не вид спорту, це момент життя, який об'єднує. І хочеться за счет цього футболу, щоб люди в нашій країні всі вместе наконец-то об'єднились і поняли, що тільки вместе всі можуть щось зробити. У перерві після завершення гри свою творчість усім присутнім подарував оркестр Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил України. Матч проходив у досить високому темпі, відзначався безкомпромісністю та майстерністю виконання. Футболістів активно підтримували вболівальники. Втім, багаторічна майстерність взяла своє, і динамівці перемогли за серією пенальті. Однак, як то кажуть, у кінцевому результаті перемогла дружба. Адже вже більше 5 років команда зірки футболу України, до складу якої увійшли переважно гравці легендарного київського «Динамо», мандрує містами та селами країни, за сезон проводячи декілька десятків матчів. Усі ці товариські зустрічі покликані популяризувати спорт та здоровий спосіб життя серед місцевих мешканців. Всі матчі у 2015 році проводяться під гаслом підтримки українських військових у зоні АТО. Військово-морські сили Збройних сил України оголошують набір чоловіків віком від 18 до 35 років для комплектування військової частини морської піхоти. Потрібні спеціальності – кулеметник, стрілець, розвідник, водій категорії Б, С, слюсар з ремонту автомобілів та інші. Соціальні гарантії для військовослужбовців, гарантоване безоплатне медичне забезпечення, харчування, щорічні оплачувані відпустки, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави. Детальна інформація про вимоги до кандидатів та умови проходження військової служби за телефоном 097 04 11 755. Патріот, захисти Україну. Вступай на службу за контрактом до морської піхоти. Не розмірковуй, дій сьогодні, щоб тобою пишалися завтра.
Таким побачили тиждень наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступної програми. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на офіційній сторінці нашої телерадіокомпанії у мережі Facebook та каналі YouTube. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну!